Þetta þá í hefjadur. Kjapari, það gelgi lífagat. Í skantur duhasmi, rúgagustogu ngeltaktmi. Makmúra hátárum, sjanslói erinach e. Achnildu nérbi, imlaklið, líkvelgi alárslum. Kjört fúmsa, tarljum. Ogie. Togo boge. Tjastin vei kantli gelgeri o amgo ham. Kendohr gorkate. Kendohr, agas madirle gelgi hen, ta shi hocha fodiach le shengatsho, a mahlop. Awame agas agadi. Танхра агам орев, ах из прялем гельге фрешень. Агаскать хома. Ах нилиген шив гом гельге лаурт ле мохарде. Шинь э анфа, ахяем го гелтахт. Дігив, бувальома веймо хонелів та гельгіагам фрешін. Оауіль, таням, ервурлєхеді, ахінкір. Бідохос, бейші ніс дєші гельгіа лаурт лехелі. Дігив. Діас миригить! Є туса, вогелін. Кен фар ганік туго діан гелтахт шо? Міші пядер, ганік мєо вля кліє мар'ялго датнін гельгілем, буалем і аусать. Гмага тату, ньєм тар маршін. Фаган діян гелтах дягна. Кен фанах нєнтар, ганік міші ряшан шо, мархампла. Агас міші фрешень. Хелли с комолем, нех фярен фештьме. Уиль си мяга и нохты накинть. Бауалем гелшкел ааль. Лемса, фынща. Не ястын тада уэм. Йофе мехэлли хот сан идирли. Кен фан архяп мехень фиорна леприхан. И сведерлин хыли хорты яныныш. Шиньо аль. И касан сидерлин. Бо ахянахт. Но купла кыра. Агас праты. Агас гылга диан тях таурни гах сахарын. Тях таурни? Уэль каха туда шкелиген. Эряш, торяш, эряш. Татуан шо, гыдям тэн шо, мани орь. Изга пена хор то. На ден э, мунхам ид гельги до, агас йофа ше кян до хэнь. Фекем эть, фекем эть. Керды ян хам ид леш. Уэль, тосам ид. Абер, дягыть, дягыть. Абер, лём, дягыть, дягыть, дягыть. Дягыть, дягыть. Ура, тярилинь! Дягыть. Миши, пешкин, тагэлшкел нуагам гэв.
Mishe peşken, da gelşkal noa agam hif. Дирили гелшкел. А вами агаса гаді. Там і гома, і сфедіра рага хінтах, та гилі хорт агам. Вами агасагаді, там і гума, і сфедір ра гухінтах, та глігортагам, та махяхінягам, сахте, лішомри вань, агасанхіщін. Кронимші гумор, гохаріхі стіхі. Ах там хлантік долинолк, та тіні слапи агам, агас тамірівал бюгнах кальці. О! Миша Пешкин, Асгелтахт. Орт хеня тан лох гуил пядер тиненыш. Кенфа. Кенфа, кенфа. Тусе эрхок гинес ро уэрдо. Агас тусе гмыв. Нах фурян гинес омово. Нис фярна сатях таурне. Кавесу фагай. Що гить? О, ніра сагам гобінкаць хо кліщтішін. Хеп мене хорошіт ахлаурт гельге. Уэль, та кьолагам фрешн. Агас ринке. Когара уик кахату гелеряш губля клеялінь. Агас мас мін лят, тур до харді лят фрешн. Та фальте роб. А вік мураха, анрахату льом? Рах, ах, кінці, ах, керт фитях, агас фимово, агас кінес. Агас туса, ахярік. Фан хомитін що, і сфер граха ту хуганір до лехан та сирі. Агас агідірі шахтиня. Фанегі, фанегі. Що гриф, пагайші псул та слаурт кельгіліш. Міше пешкін, та гелшкал нуа агам гриф. Тагги годі ангелтахт хугань.